У Павлограді почали ремонтувати внутрішньодворові дороги. Наразі роботи проводять на подвір'ї за адресою Центральна, 27 і 29. Тут повністю замінять асфальтне покриття, бордюри, майданчики біля під'їздів. Наново облаштують автостоянку та місце для збору сміття. Завершити капітальне оновлення цієї ділянки підрядники обіцяють вже першого літнього місяця. А наступна у черзі на капітальний ремонт внутрішньодворова дорога на Центральній 44-50. Несколько принципов – это то, что они разрушены, и опять же те дворы, которые затапливаются водой, мы стараемся сейчас и отремонтировать, и исключить проблему то есть подтопления водой этих внутридворовых проходов, проездов. До слова, в разі, якщо комунальники отримають додаткове фінансування з міського бюджету, вже цього року зазнати оновлення можуть ще й внутрішньодворові дороги на вулицях Комарова, 9-11 та Полтавська, 69-71.